Всім вітання! Ми продовжуємо наш марафон з кандидатом. Сьогодні ми знаходимося у Фастові. І я маю велику приємність представити вам Олену Кравченко, яка вже 20 років займається питаннями захисту екологічних прав, підвищенням екологічної свідомості. На цих виборах місцевих 2020 ми бачимо, як багато екологів, природозахисників тут, у Фастові, на Київщині, також на Одещині, на Закарпатті, як пані Оксана Станкевич, вирішили йти в органи місцевого самоврядування, щоб там відстоювати екологічний порядок денний. Звісно, можна критикувати владу, а можна заходити у владу для того, щоб втілювати найкращі практики сортування сміття, очищення води питної, забезпечення того, щоб ми мали можливість дихати чистим повітрям. В Фастові ми починаємо тут із парку. Пані Олено, чому ви вирішили балотуватися і чому саме зараз тут ми в цьому парку знаходимося? Ну, балотуватися вирішили, як я вже казала, підняти на цих виборах, місцевих виборах, парадигму цієї дискусії, політичних цих дискусій, парадигму охорони довкілля, охорони екологічних прав громадян. Тому що це і про метеликів, це і про тварин, і про рослини, і це про наше право пити чисту воду, наше право дихати свіжим повітрям і наше право зробити життя наших дітей більш здоровішим і більш тривалішим. Моя улюблена фраза про те, що ми всі маємо пам'ятати, із вищих ешелонів влади, спускаючися донизу, ми маємо пам'ятати, що ми не взяли в спадок цю землю. Ми взяли їх в тимчасове користування у наших дітей. І ми відповідальні за те, як ми управляємо тим, що ми взяли на коротке користування у наших дітей. Мені дуже болить статистика Всесвітньої організації охорони здоров'я, останнє їхнє дослідження 2016 року. Україна на досить високому рівні по смертності на 100 тисяч осіб населення, і причинами цього є забруднене атмосферне повітря і забруднена питна вода. І це можна говорити в будь-якому містечку. І для Фастова, і проблема питної води – це неймовірно складна тема від тарифу утворення до якості, і проблема зелених зон, яка дає нам оце чисте повітря. По документах генерального плану Фастова ми маємо десь, колеги підправлять, якщо я помилюся, в районі 318 чи 320 щось таке гектарів, але насправді їх я не зовсім бачу, тому що і тато моєму цьому містечку тривалий час жив, і я часто тут проходжу, я не бачу цих гектарів, оцих зелених зон. Куди входять і клумби, куди входить і об'єкт ПЗФ, який знаходиться за містом. Але я практично щодня, якщо я є в цьому місті, я бачу основну зелену зону, це оцей парк імені Юрія Гагаріна. Ми можемо подивитися, ось як він впорядковується. Я пригадую, колись тут була велика кількість і атракціонів для діток. Дерева всі практично або самосії, або вже в аварійному вигляді, які потрібно вивчати, зрубувати, робити новий проект за новими якимись стандартами, де буде громадський простір, де може прийти молодь, де може бути хаб, просто небо. То озеленення є таке, як догляд за деревами, особливо ті, які потребують турботи. Абсолютно. І це практично центр міста, який знаходиться посеред двох центральних доріг. Це єдине місце для дітей, для стареньких, для вигулу, не знаю, там собак, тварин і так далі. А з цим парком завжди такі якісь детективні історії, і мені, як тому, хто глибоко не займався цим питанням документації, кортить зайти владою і зробити аудит всіх зелених зон, і в першу чергу розібратися з документацією цього парку. Але у нас є діючі депутати, яким це теж болить, які теж розуміються на цьому. І спільно з командою, звичайно, що одному це неможливо підняти все це пласт цих питань довкіллєвих, але спільно з командою ми могли б це зробити. І з вашого дозволу я передам естафету. Ще скажіть, тобто ваше завдання як еколога відомо, це питання якраз зелених насаджень. Взагалі не тільки естетики, догляду за деревами, взагалі простору, комфорту, питання питної води, питання якості повітря, ну і питання того, щоб екологічний порядок денний був в Фастівській ОТГ. Так, порядок екологічний має бути, тому що якщо ми будемо говорити про це в стінах міської ради,
то нас будуть чути і мешканці, і таким чином ми будемо піднімати екологічну свідомість, тому що без громади, без підняття рівня екологічної свідомості нам тяжко щось буде зробити. І звичайно, що це не просто комфорт. Ми розуміємо, що зміна клімату – це не проклинана Тувалу, да, про які ми ще говорили років 10 тому назад, що от їхні острови будуть затоплені. Це про те, що в частині мікрорайонів в Криницях пропала вода. Це про те, що ми не маємо зелених зон, і якщо людина йде, а зелена зона – це не просто травичка і клумбочка, а в першу чергу це дерева. І ми по всьому світу бачимо акції, де висаджують мільйони дерев, ну теж там питання, як, які, коли і тому подібне, але тут навіть таких ініціатив не виникає. Тобто цей парк, це у нас тут шашличниця, наскільки я пригадую, справа була. Десь за спинами нашими там стояли кіоски чи якісь намети з продажу пива. Ну це не благоустрій за пані Олена, але ми прекрасно розуміємо, що про місцеві вибори це в основному про дерибан землі. От ми зараз об'їздили різні області України і бачимо, що там, де створюється ОТГ, а Фастівська ОТГ, як ми вже почули, будуть додатково додані села. І дуже часто місцеві тут намагаються використати свої владні повноваження для того, щоб потім роздати землю своїм ж. І не оці гарні ідеї, які ви описуєте, як потім зробити там озеленення, все решта. Як з цим ви будете боротися, як будете переконувати громадян, що це важливо? Ну, переконувати завжди тяжко, да? Перші зміни в свідомості через 5 років, але вода камінь точить. Тобто все одно говорити потрібно і руки опускати не потрібно. А будемо наслідувати ваш приклад, коли ви були депутатом народним депутатом 8-го скликання, я вже запропонувала програмі по моєму округу. Я маю надію, що колеги підтримують, ми в цілому зробимо, якщо не на всю міську раду, то зробимо свій сайт з електронним депутатом, де ми будемо виставляти документи, але не просто документи із ради, де ми будемо робити аналіз нашої діяльності і крок за кроком переконувати своїми діями, своїми позитивними змінами, які нам вдасться зробити, щоб громада довіряла нам, слухалася нас і йшла за нами. Треба стати справжнім лідером думок. А для цього треба закачати рукава, вникнути в усю цю документацію, яка вона там є, і своєю, я маю надію, чисельною командою, яка зайде і яка не зайде. Тому що команда – це не просто кількість тих, хто зайшов в міську раду. Да? Команда – це залишається ця велика команда, яка продовжує працювати 5 років. Я думаю, що якщо ми отак продовжимо і будемо працювати весь цей час, то набагато що вдасться. Принаймні, я в це вірю, і я вірю саме в цих людей, які тут живуть. Тому що я приїжджаю, я є, немає, але вони тут постійно на місці, вони тримають руку на пульсі, ми їм довіряємо, і кожен з них фахівець. Друзі, мережа «Іванс» також, крім кампанії, ініціативи «Марафон з кандидатом», ініціювала інший флешмоб в соцмережах «Іду на вибори, підтримую гідне». Мені здається, що пані Олена Кравченко, ми можемо їй поаплодувати, що вона наважилася йти в Фастівську ОТГ, що в неї є своє чітке бачення і вона готова доносити до людей важливість питань довкілля для тривалості життя, якості життя. Ну а до Верховної Ради точно є домашнє завдання виконати всі ці законопроекти, які стосуються євроінтеграційні, стосуються твердих побутових відходів, waste management, відповідно до угоди про асоціацію. Можна довго їздити на саміти, але ефективніша позиція і сильніша Україна буде тоді, коли той порядок денний, який, зокрема, пані Олена просуває, екологічний, щодо імплементації наших законів, буде виконуватися. Зараз пані Олена передає, як командний гравець, естафету пані Мирославі, яка є лідером партії «Європейська солідарність» тут, на Фастівщині. Пані Мирослава, будь ласка. Олена, дякую. Дуже обширно, дуже змістовно, дуже глибоко знає цю проблему і дуже гарно описала ті проблеми і ті шляхи виходу, які ми хотіли би запровадити. Але добавлю від себе і від імені команди, що парк, як центральний парк міста, зелена зона, повинні належати громаді. Лише громада повинна вирішувати, яким має бути парк, так? Що тут має бути, чим він повинен бути наповнений, чи можливі тут ті забудови, які нам на сьогоднішній день пропонують, так?
як торговий центр, можливо, чи ще. Тобто я вважаю, що лише на громадських обговореннях, лише прозоро можна буде вирішити питання наповнення такої центральної зеленої зони. На жаль, зараз вона в досить занедбаному стані, і ми маємо проект, ми маємо цікаві рішення, які нададуть можливість цьому парку розцвісти і стати дійсно зеленою екологічною зоною. Ми до цього прагні, ми маємо для цього всі кроки. Куди ми зараз йдемо? Ми зараз прямуємо до цікава тема тепломережі. Так. І по цій темі дуже гарно у нас є освічена людина, яка може це гарно стати. Це наш кандидат депутату. Він діючий депутат Станіслав Міщук. Ну, тут ми починали тему охорони довкілля. Я хочу сказати, що проблема енергозбереження має найсильніший фактор впливу на довкілля. І це саме те, що спонукало мене займатися цією проблемою, займатися, вкладувати кошти. Чому? Ну, спалювання викопних ресурсів, воно дає величезне навантаження на довкілля. Основне джерело теплопостачання було використання палива, тим, який залишився, природний газ. При згоранні 1000 кубометрів природного газу утворюється 1 тонна 940 кілограм викидів вуглецю. Якщо замінити вся Європа, передові країни, вони будують програму впровадження технології відновлення джерел, щоб зменшити використання видобних джерел. Я також 2017 року парламентом був прийнятий закон, зміни до закону про теплопостачання, який дає можливість долучати приватні інвестиції в теплопостачання. Чим він хороший, його вся хороший, тим, що місцева влада не впливає в цьому випадку на тарифоутворення. Тому що як діючий депутат мені намагалися пред'явити і звинувачення в корупції, що ти ж депутат, ти впливаєш на цей процес, жодним чином ні. На момент, коли я входив, почав будувати котельню у 2017 році, тарифне теплопостачання від комунальної підприємства партії тепломережа, він був найвищим в Україні. Це точно, тому що навіть прем'єр Гройсман на своїй нараді в той час концентрував увагу, що класу самі дорогі тарифи. Тоді тариф тепломережі становив 3000 гривень за гігакалорію. Я на підставі закону, який формує тариф середньозважений від на 10% дешевше від середньозваженого по області, почав продавати фактично на 1000 гривень дешевше, 1960 гривень за гігакалорію. Тільки по одній котельні це давало ефект порядка 800 тисяч гривень, по тій, які я будував. Сьогодні завдяки тим, що треба віддати належне, програма енергозбереження, вона прийнята радою, була ініціатива міського голови цього питання. В програмі 7 котелень, але на сьогоднішній день реалізовано тільки 3 із 7, в тому числі видно за моєю участю. Чому проблема цих котелень? Чому воно не реалізовується? Ну, тут декілька складових. По-перше, впровадження котелень малої потужності, вони, ну, кошти міського бюджету вони досить обмежені. Інвестор прагне окупити кошти вкладені за якийсь певний період часу. І коли мене звинувачують, що там основна задача не заробляти гроші, повірте, ні. Мені, слава Богу, попередній бізнес, я створив собі надійний запас, я наоборот хочу інвестувати гроші в ті проекти, які дають максимальну пользу. Тобто, які економлять кошти, які охороняють довкілля. І приклад до цього, ну, європейські країни, особливо Нідерланди, які спонсорують наші громадські, наші проекти саме цього плану впровадження альтернативи, вони надихають, що люди віддають кошти своїх налогоплатників нам, щоб ми впроваджували такі проекти. А якщо ми самі не зацікавлені, не будемо цього робити, ну хто з нами захоче працювати? Вони хочуть, тому що вплив на довкілля, він стосується не конкретно однієї особи, він стосується всієї планети. Ну і не тільки, мені здається, що питання енергоефективності, енергоощадності, особливо на місцевому самоврядуванні, ну перше, ми менше споживаємо газу. От, ми впроваджуємо нові технології, це економія для бюджетів, коли громадяни платять значно менше. Чи не так? Це так. Треба людям пояснювати. Так, так. Я вивчав на цьому плані в Україні найкращий досвід є в Сумській області. Ми були в них на практиці, де люди заготовляють із відходів оці очистки лісу, порослі, яка все рівно вирізається, спалюється або просто йде біологічний розпадок, і СО2 це виділяється. А вони всю цю порості використовують для альтернативного опалення. І це дає величезну користь в двійному плані. Бо саме тепло стає дешевшим,
навантаження на екологію зменшується значно, сумарне навантаження. Із тих, сказали ви, 7 котелень. Одна запрацювала, на, я так розумію, на альтернативних джерелах, твердопаливні котли, чи як, а решта ще не запустилась. Ні, у нас в городі... Що ви плануєте змінити, коли вас оберуть? На сьогоднішній день є дві найбільші котельні, які в сумарному виробі дають, спалюють понад 1 мільйон кубометрів газу. Я повністю в змозі перевести ці котельні на альтернативне паливо, але є проблема в тому, що ці мережі, до яких приєднані ці котельні, вони належать, вони є комунальною власністю, і воно повинно залишатися комунальною власністю, по-іншому бути не може. А комунальна власність, ці котельні, ці мережі настільки зношені, їм вже понад 40 років, там величезні втрати тепла. І, по-друге, в місті було приєднано, сьогодні залишилось практично одне комунальне опалення, комунальні заходи. У 2012 році чи в 2011 відключили 57 будинків, таких багатоповерхових, відключили центральне опалення. Люди поступово, бачачи дороговизну тарифів, переходили на індивідуальне опалення, і потреба в котельнях цих відпадала, комунальні заклади відключити не можуть, не оскаржуються. Але це призвело до того, що вартість комунальних тарифів для комунальних тарифів ще зросла, тому що накладні витрати в тарифах підприємства залишилось. Частка надкладних витрат збільшилась, і тому така дороговизна тарифів. А втрати відбуваються в цих мережах з головної причини. Перед тим я вже звертався пропозицію щодо готовності інвестувати дві найбільших котельні. Але коли у вас є бачення? Є бачення, так. Да. Коли я зробив аудит, я зупинився, тому що мережі, до яких я приєднаюсь, там будуть такі втрати, що я просто не куплю свої гроші. У мене тариф фіксований. На жаль, ми сьогодні йдемо по шляху. От уже 9 років фінансуємо фактів тепломережа, замість того, щоб реконструювати ці мережі і приєднати до них більш вигідну котельню. Тому що якщо є будинок, який вводить в нього труба на 57, а до неї підведено чи будуть вас підтримувати інші, як ви будете людей переконувати? Розумієте? Хтось же звик витрачати. На жаль, переконувати тяжко. От приходиться розповідати. Перший час, коли пропонуєш пропозицію, це себе перебиває з таких позицій, що ти прийшов заробляти гроші. Та повірте, ну, є де заробляти. Хочеться робити щось реальне, і це не ідея. Це ідея, ну, така державного значення. Недаром прийняти зміни до закону. Тому я сподіваюся, що порозуміння буде, що люди будуть прислуховуватися, зрозуміють цю різницю. Вони в першу чергу розуміють економічно. Коли посчитали, побачили економію. Ну, коли вони в платіжках побачать, да, менше платити, так, то може, ну, це й буде аргумент? Сьогодні в платіжках не побачив, бо комунальний, ну, житловий сектор не під'єднаний. Якщо буде така можливість, готов приєднуватися і інвестувати в опалення житлових будинків. Але сьогодні всі перейшли на індивідуальне опалення, фахові нема. І в всіх будинків залишилось порядка 30 квартир, які відпалюються від комунальних котелень. Всі просто відключились, перейшли на індивідуальне опалення. Тому що дуже високі тарифи, люди не в змозі були, вони всякими способами переходили на індивідуальне. Дякуємо вам дуже. Отож, сьогодні в Фастові ми мали можливість почути про програми енергоощадності. От, також Олена Кравченко розповіла про питання вирішення довкілля, як покращити. Пані Мирослава, як підприємець, яка залучала вже кошти сюди в місто Фастів і створила робочі місця, маючи мережу кав'ярень. І також велика радість бачити сьогодні кіборга, зважаючи на те, що недавно ми з вами всі відзначали День захисника України, подякувати за захист найскладніші часи України. Це є команда Європейської солідарності, які йдуть на вибори з конкретною програмою, з конкретними вже досвідами, як вирішувати ті чи інші проблеми. Тобто це не люди, які гаслами говорять до вас з білбордів, це ті, які в нашому стрімі показують місто, ті проблеми і найголовніше рішення. Побажаємо вам успіхів. Якщо у вас ще одна хвилина, автометрів звідси знаходиться одна з покинутих котелень, яка характеризує проблеми підтримки бізнесу відносно. Як треба робити, щоб ці котельні по 9 років не стояли, не руйнувалися. Якщо є ми зараз туди підемо, подивимося, в нас просто сідає телефон, правда? У нас сідає телефон, добре, тому ми я це візьмемо показати, окремо, що є окрема проблема. Але я бачу, ви настільки небайдужа людина, і цю занедбану котельню, як ви будете її відновлювати? Це не я, там є підприємці, які викупили, але я розкажу про причини, чому вони не відновлюють. Чому люди вложили вже більше 5 на аукціоні на відкритому викупили,
вже 6 років, як вона стоїть, пустує, руйнується, і таких по місту 12 котелень, жодна не використовується. Тому це просто відношення влади до і підтримки бізнесу. Окрема проблема, готовий показати. Добре, пані Олена, у вас є ще на завершення сказати, 25 жовтня громадянам, тому що екологи цьогоріч пішли на місцеві вибори, що би побажали людям? І пані Мирослава. Від ветерана еколога, да, еколога правого руху, побажаю всім колегам успіху. Побажаю пам'ятати те, що довкілля, воно без партійних кольорів, воно без кордонів. Я бажаю нам всім абсолютної перемоги, а це чистої питної води, чистого повітря і довго здоровішого життя всім нашим дітям. Добре, пане Тимофій, ваші такі як слова надихання для українських громадян, які стомлені, але можливо з цими місцевими виборами в них буде надія обрати достойних. Кажу відомими словами, боріться і боретеся. Все буде Україна. Хай Бог допомагає. Будь ласка, пані Мирослава. А я хочу порадити, обирайте тих, кого знаєте, обирайте тих, кого відчуваєте, тих, з ким працюєте, хто живе поруч і з ким ви маєте якісь контакти, з кого можна спитати, що робив, як робив, що обіцяв і що не виконав. Тому будьте обачні, будьте свідомі і, як сказав наш Тимофій, все буде Україна. До виборів залишається 9 днів. Наш марафон з кандидатом уже відвідав 17 областей. Ще ми хотіли б побувати в Закарпаттях, Херсонська область, Луганська. Будемо продовжувати знімати маски із кандидатів, говорити про їхні програми, що зроблено, що планують зробити. Найголовніше, щоб ви обирали свідомо, тому що це повага до майбутнього ваших дітей, до вас. І це не про майбутнього Коломойського, про його партію. Це про те, щоб ми чітко розуміли, як за деякими політичними проектами стоять ті олігархи, які обкрадали і хочуть на місцевих виборах продовжити практику грабування країни. Наше з вами завдання – не дозволити їм це зробити. Обирайте достойних.